Портативна та незалежна система для розпізнавання, класифікації та обліку об'єктів. Удосконалений спосіб обсмажування та приготування кави. Розумна парасолька, кнопка шансу. В Івано-Франківську нагородили переможців конкурсу стартапів, які реалізують за кошти міста. Креативні та ініціативні мешканці міста подали 23 проекти. 7 з них стали переможцями програми та отримають омріяне фінансування з міського бюджету на втілення в життя своїх ідей. Це вдруге. Ми проводимо дуже хороший конкурс і будемо, в принципі, збільшувати фінансування для того, щоб такі проекти були підтримані.